Смачного побажав Павло Гудімов, представивши на розсуд дніпропетровської публіки ексклюзивну та вишукану культурну страву. Інгредієнти для мистецької кухні, здавалося б, звичайні. Білі стіни, простора зала та світська публіка. Тісто замішане на виставках сучасних молодих художників. Для ситого гурмана страв культурних Києва їжа може й банальна. Для зголоднілого Дніпропетровська – наче шампанське з устрицями. Скажіть, будь ласка, як ви вважаєте, Дніпропетровськ вдалий вибір для ось такого акценту після Києва? Ну, те, що Дніпропетровськ проявив ініціативу, ну, звісно, відходило з цього. Хоча у нас були плани відкривати арт-центри по всій Україні. І ми, ну, не ми вибрали Дніпропетровськ в цьому разі, а Дніпропетровськ вибрав нас, і ми дуже раді цьому. Якби у вас була можливість обирати, яке б місто обрали? Дніпропетровськ. «Я галерея» – проект не новий. Подібні мистецькі осередки Гудімов давно заснував у Києві. Та чи то столичний бомонд під набрид, чи то Паша за провінцією засумував, відкривати свої галереї він планує тепер по всій Україні. Я би не називав Дніпропетровську провінцією, але не можу назвати, що це культурна столиця. Да? Я думаю, що децентралізація культурних процесів, які відбуваються в Україні, і особливо велика концентрація культурних подій в Україні створюють такий сильний контраст між іншими містами України, які не дотримують. І ще 2 роки тому я почав говорити, що мені хочеться трошки іншого. Я не хочу тільки сидіти в Києві. На відкритті неофіційному, себто святі для своїх, організатори гостей не балували. З подарунків, окрім шампанського, лише модерновий перформанс Алевтини Кахідзе. Куратори тим часом активно ділилися з журналістами з секретами про те, як спритно оволоділи містом та майже позбавили його цнотливості, хай навіть культурної. Вже застовблені основні ділянки. В Харкові там Єрмілов відкривається, в Донецьку відкрилась ізоляція, Львів, Одеса завжди мали свої площадки. І Дніпропетровськ фактично чи не єдиний великий такий, який вже до цього готовий, який був не зайнятий, правда? Не займаний, і ми його застолбілі. Після такого проект «Я галерея» як справжній джентльмен на Дніпропетровську обіцяв оженитися. Аби сором'язливу наречену не злякати, шокувати сучасним артом, куратори проекту пообіцяли поступово. Тут ситуація не дуже готова до сприйняття якогось такого надто радикального мистецтва. І ми будемо поступово привчати, я не знаю, аудиторію до сприймання. Я б сказала, готувати. Тому що погодьтеся, я думаю, що якщо житель Дніпропетровська вперше поїде в Помпіду, центр в Парижі, і потрапить на виставку редімейду там геніталій, наприклад, та, що буває часто, і він буде в такому, може, праведному екстазі. За кілька днів «Я галерея» нарешті відкрила свої прозорі скляні двері і своїм, і чужим. Людей набігло чимало. За такими стравами дніпропетровська публіка і дійсно зголодніла. На закуску Гудімов запропонував власний проект під символічною назвою «Вхід-вихід». Проект «Вхід-вихід» придуманий як перший проект, який відкриває діяльність, виставкову діяльність арт-центру «Я галерея». Це нормально, це символічно, тому що вхід-вихід – це є двері, це є вікна, це є інші отвори, через які ми потрапляємо кудись, чи ми потрапляємо у світ, чи переходимо кудись. І найбільша метафора мистецтва – мистецтво є двері. Двері в інший – якісь зрозуміли, а іноді дуже незрозумілий світ. Та приміщенням у стилі японського мінімалізму Гудімов на відкриття не обмежився. Другу частину прем'єрної виставки перемістили на свіже повітря. Щойно відкрившись, Гудімівська галерея дивує своїх відвідувачів. Обіцянку не шокувати людськими геніталіями виконали. Шокували залізними коровами. Так майстер монументального живопису Олександр Бабак художньо зобразив символічний паркан. Нічого надкреативного тут годі й шукати, каже сам автор. Ідея прийшла з повсякденного життя. Сама думка виникла дуже просто і дуже, ну так, з натури, можна сказати, тому що кожен водій знає, коли стадо корів переходить дорогу, то навряд чи можна проїхати, поки ця вся маса не пройде. На жаль, розгледіти самі картини та скульптури за шаленим натовпом було майже нереально. Та, відверто кажучи, гостей це якось не дуже засмутило. Компенсувала тісняву по-сімейному дружня мистецька атмосфера. Я поки що, к сожалению, нічого не увидела, тому що оказалось, так багато людей хочуть увидеть іскусство, і я просто не успіла подойти к картинам. Но есть жизнь, нет мертвечины. По-моему, вот это самое главное. Есть вот такой запах свежести. Як у тінейджера. Дехто на унікальне свято так сильно поспішав, що землі під собою не відчував. Мистецький ажіотаж у чистому вигляді. І можу навіть таке одне сказати, я настільки спішила сюди, що
бежала так сильно, я упала. Если вы можете увидеть, я очень сильно порвала колготы свои, поэтому это, думаю, пришла не зря. Да, мы надеемся, что ощущения будут такими, что будет хотеться приходить сюда еще, еще, еще. Надривності та шаленості сучасного мистецтва декому з присутніх все ж не вистачило. Мовляв, дніпропетровська молодь нічим не гірша за київську. Нам теж подавай кровавих видовищ. А, к сожалению, пока мы видим все пристойное, все в рамках приличия. Вы разочарованы? Да, да, мы разочарованы. Мы хотели, мы пришли на секс. Із сексом чи без та культурною стравою під назвою «Я галерея» дніпропетровські відвідувачі посмакували від душі. На годиннику о 9:30, а гості й не думають іти додому. Так, упевнена креативна молодь міста, і народжується справжнє українське мистецтво. Дуже великий акцент хочу зробити останній на те, що це наше українське. Представляєте, формує лицо нашего украинского искусства. Не дело в том, что какое оно именно, такое или не такое, сомнительно, а что оно есть. Это же так прекрасно. Тож страва вийшла на відмінно. Оплески та подяка шеф-кухарю Гудімову від ситої дніпропетровської публіки.